побив касира та викрав його телефон. Поліцейські Івано-Франківська затримали підозрюваного в грабежі. Невідомий чоловік зайшов у продуктовий магазин по вулиці Хіміків та знущався з 20-річного продавця. Фігурант вчинив грабіж в одному із продуктових магазинів Івано-Франківська. Поліцейські повідомили зловмиснику про підозри у вчиненні двох кримінальних правопорушень. 16 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що у Івано-Франківську по вулиці Хіміків невідомий чоловік зайшов у тамтешній продуктовий магазин, ображав та завдавав тілесних ушкоджень 20-річному касиру. Викрав його мобільний телефон та декілька пляшок пива. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці зробили детальний огляд місця події, вилучили сліди пальців рук фігуранта, опитали потерпілого, встановили свідків події. Фігурантом виявився 27-річний мешканець Івано-Франківська. Затримали правопорушника на одній з вулиць міста. Виявилося, що раніше чоловік уже потрапляв в поле зору правоохоронців. У суді наразі слухається справа про притягнення його до відповідальності за майновий злочин. Поліцейські встановили, що викрадений телефон фігурант віддав випадковим перехожим, надалі його повернули законному власнику. Зловмисника виявили та затримали на одній із вулиць Івано-Франківська. Йому уже повідомили про підозру за частиною 4 статті 186 грабіж та частиною 1 статті 296 хуліганство Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська. Прикарпатські поліцейські вкотре нагадують, в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки та інших видів правопорушень передбачені максимальні покарання. Лілія Буцяк, Ярослав Леле, новини на Вежі.